Там було питання про те, що Красніков і Кучер пішли з Дніпра 1 і що тепер буде з металістом. Ну, наскільки я розумію, що зараз на сьогоднішній момент це головний тренер у металісті є. І не розглядається можливість того, що поверне кучера якраз в металіст. З приводу того, що Красніков пішов так, він буде займатися зараз справами у металісті. Я думаю, що там багато-багато справ з огляду на те, як команда зіграла в минулому сезоні. І поки що на сьогоднішній момент він формує бюджет для того, щоб команда спокійно почувала в цьому сезоні.